20 лютого в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. 6 років тому саме в ці лютневі дні на Майдані розгорнулися найкривавіші події. Були розстріляні десятки українців. Сьогодні Миколаїв приєднався до пам'ятних заходів. Миколаївці вшанували загиблих під час Революції Гідності біля меморіалу пам'яті Небесної Сотні скверу Ради Європи. 6 років тому, 20 лютого, на вулиці Інститутській загинуло найбільше людей за час протестів. Згадати їх подвиг зібралися сотні городян та ветеранів війни на сході країни. Ці дні в Києві на Майдані Незалежності, на Інститутській, якраз були масові загибелі учасників Революції Гідності. Потрібно пам'ятати, потрібно далі працювати, потрібно боротися. Серед присутніх багато молоді. Студенти прийшли цілими групами. Валерій Таран вивчає в університеті політологію. Каже, саме події на Майдані і підштовхнули його обрати цей напрямок. Такі мероприятия для нас, для всього государства нашого, дуже пам'ятні, оскільки ми боролись за демократичні свободи, за демократичні цінності, за те, щоб прийняти, наконец-то, вірний курс на Європу, на Європейський Союз, на європейську арену вийти. Героїв Небесної Сотні присутні вшанували хвилиною мовчання. Потім митрополит Миколаївський та Богоявленський Володимир прочитав за загиблими молебень. Завершили поминальний захід покладанням квітів до монументу Героїв Небесної Сотні. Вікторія Пінчук та Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».